Вже вдруге на Тячівщині відбулися змагання із гандболу. Традиційно участь у турнірі взяли дівчатка двох вікових груп – 2009-2010 року та 2006-2008. Цей турнір ми проводимо вдруге раз за підтримки народного депутата Василя Петьовки. Ми збираємо діточок двох вікових груп – це 2009-2010. Діточки, які тільки перший рік записалися в нашу спортивну школу, і дівчатка 6-8 рік, які вже тренуються 2-3 роки, і в них непогані результати. Традиційно свої команди представили Солотвино, Нижня, Апша, Грушево та Тячів. Чотири команди приймають, плюс дві вікові групи. Це виходить 8 команд. Це старша вікова група і молодша вікова. 4-4. 4 маленькі команди, 4 старші команди. Бачите, в цьому залі ходять діточки із Бедевлі, з Руського Поля, з навколишніх сіл, де їм ближче займатися. Юні спортсменки поділилися із нашими журналістами, якими хитрощами можна здобути перемогу. Обійти гарно, розвести, обманити передачу. Тренери команд вважають, що запорукою успіху гри є бажання тренуватися та командний дух. Командна гра, дружність їхня – це і є запорукою наших успіхів. І саме завдяки злагодженій грі перемогу у турнірі цього року здобула команда Тячівської дитячо-юнацької спортивної школи. Дівчата свою перемогу присвятили тренерам. Тому за те, що вони нас вчили, терпіли наші, як ми недобре там робили, терпіли їх. Поведінку. Гандбол – це командна гра. І тільки завдяки спритності і швидкості, а також злагодженій командній грі можна перемогти. Команда Тячівської дитячо-юнацької спортивної школи. Вітаємо переможців! Турнір пройшов за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Солодкі подарунки. Це всі учасники, а переможці, як завжди у спорті, у нас перші, другі, треті місця отримують медалі, кубки, грамоти. Ми за спорт вболіваємо і вдяка тим людям, які дійсно дбають про спорт, здоровий образ життя. І це Варга Василь Іванович, який бере на себе, так сказати, роботу таку нелегку в теперішній час. Ну, а Василь Васильович, звичайно, підтримує спорт і допомагає, в чому може. Розвиток гандболу на Закарпатті набирає стрімких обертів. Про це свідчить збільшення кількості команд по області та й самі досягнення гравців. Закарпаття – це одна з столиць гандболу, тому що Ужгородські Карпати, у нас є чемпіонка України, це базова команда Закарпаття, під нього є Ездюшор, відділення працює Хуст, Тячів, Берегово, Перечин. Включаються. Є 8 команд, які приймають участь у всіх вікових групах. Чемпіонат області, в Ужгороді. Да, много вже, да. Ми в Венгрії були. В Венгрії, много, да. Чемпіонат України попали в фінал. Да. Оскільки команда Тячівської ДЮСШ стала фіналістками чемпіонату України, директор спортивної школи за сприяння міської влади написали відношення на проведення фінальної частини чемпіонату України саме у Тячеві. Варто сподіватися, що вже у березні закарпатські спортсменки здобудуть першість у головному чемпіонаті країни.